Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Оля Осача, і це новий випуск про нашу будову. Я думаю, цей випуск ви очікували найбільше, бо саме зараз я буду розказувати про всі факапи, які сталися з нами на будові, все, що могло піти не так, що в нас пішло не так. Також розкажу про ціну будівництва. Я думаю, це всіх хвилювало найбільше, тому що саме про це я отримувала найбільшу кількість питань. Тому в цьому випуску планую все це розкрити. Погнали! Рік тому ми знайшли ідеальну ділянку і вирішили на ній збудувати свій будинок. Зробили проєкт і отримали дозвіл на будівництво, дослідили ґрунти, а потім почалась війна. Але ми вирішили залишатись і продовжувати, тому залили фундамент, а потім стіна за стіною звели каркас. Утеплили каркас. Обшили фасад і дах чорним металом, вставили вікна. Вставили двері. Розвели кілометри труб і дротів і зашили стіни гіпсокартоном. Також посадили купу гарних дерев навколо хати. І зараз вже закінчуємо ремонт, який, до речі, просто магічно виглядає в закатному світлі. Насправді цей випуск було записувати найважче, тому що як тільки я в минулому випуску анонсувала те, що буду розказувати, в цьому випуску про темну сторону будови, на нас просто посипались факапи один за одним, і я взагалі не могла нічого записувати, ми постійно вирішували якісь проблеми, знаходили рішення якимось питанням, які були неправильно реалізовані і так далі. Тому ми були дуже зайняті цим на будові, і зараз ми вже майже закінчили ремонт, тому я трохи заспокоїлась і можу про все це розповісти. Коли ми почали будувати будинок, ми взагалі не знали, як це все має бути. Ми довірились нашій компанії-забудовнику КБК, і ми якби їм платили за те, щоб вони все зробили правильно і класно. І так все і було, нічого в нас не викликало ніяких нарікань до того моменту, як привезли наші великі вікна. І там виявилась така історія, що на фасаді, там де вікно ванни, вікно спальні, вікно кабінету, які мають бути на один рівень, одне вікно виявилось вище за інші на 4 сантиметри, тобто проєм був спроєктований або зроблений неправильно. І розібратися, хто саме допустив цю помилку, також було неможливо, тому що це вже було зроблено. І навіть якби ми знали, хто саме помилився, це теж нам би не дуже допомогло, тому ми мали прийняти якесь рішення на місці. Ми підняли два інші вікна на 2 сантиметри, щоб так не було видно цієї різниці. І потім вже, коли різниця виявилася всього в 2 сантиметри, там, коли все зашили на фасаді, цього вже було непомітно. І ми заспокоїлись далі. Далі все йшло нормально. Потім встановили наші дахові вікна. І виявилось, що їх поставили так, що ніхто з нас не може до них дотягнутися без стільчика. Хоча це не було якоюсь там особливою інженерною складністю, це просто дахові вікна, які треба встановити на рівні зросту людини і все. Тому що ми спеціально купляли дахові вікна мансардного поверху з ручкою знизу, щоб можна було просто, коли ти до них підходиш, взяти їх, відкрити і так далі. Це був наш другий факап. Кожен з перших факапів нам прям був як ножем в серце, бо ми... В нас все так починалось добре, з фундаментом все було класно, з каркасом все було класно, все рівно, все так, як ми хотіли, ми ходили по будові, все супер, все клас, і потім почали траплятися ці штуки, то на нас вони дуже сильно впливали, і ми, дуже засмучувались.
От, ну і потім далі все пішло краще. Потім ми зрозуміли, що в фундаменті не заклали воздуховод під камін. Це виправили сантехніки. Потім виявили, що сантехніки допустили помилки, які вони потім приїжджали і виправляли, і так далі. І з кожним факапом ми стали менше засмучуватись. Ми такі, окей, треба щось рішати. І ми просто, ну, далі вже шукали рішення, як це виправити, тому я, ну, не буду розповідати про кожен факап, бо насправді всі майстри, абсолютно всі майстри, які в нас працювали, не було жодних, хто не допустив жодної помилки, хто все зробив правильно. І іноді помилка якихось майстрів була зумовлена або помилкою попередніх майстрів, перед якими вони працювали, або там міскомунікацію якоюсь, коли вони отримували не той план, не ті креслення і так далі. От. І насправді це було дуже стресово, але не можна сказати, що в нас там прям все пішло не так, все не так, як ми хотіли. По факту ми отримали такий будинок, який ми хотіли, який ми спроєктували. Будинок був по нашому проєкту зроблений. І так виявилось, що багато рішень нам довелося придумувати самостійно і там радитись з кимось, щось видумувати, щось прираховувати. І ми постійно радились з майстрами. Ми кожен день були на будові. Ми реально ходили на будову як на роботу. Хоча на початку цього відеоблогу, да, я казала, що ми хотіли мінімально заглиблюватися у процес будівництва, що ми просто хотіли дати гроші будівельній компанії, щоб вона все збудувала. Ми зайшли, такі зробили ремонт і все класно. Але по факту так не вийшло, тому що в нас був нестандартний проєкт. Він не типовий, тому постійно треба було брати в цьому участь, приймати якісь рішення прямо на місці. Тому в підсумок цього хочу сказати, що насправді абсолютно всі лажають, і круто, коли компанія, яка вам будує, хоче виправляти свої помилки. Так у нас було з КБК, все, що можна було виправити, вони завжди все виправляли. Це дуже круто, що всі були зацікавлені в тому, щоб зробити класно. От, і багато хто з вас мене питав про відгук, про будівельну компанію, і, ну, я можу сказати, що ми задоволені, в цілому ми задоволені їх роботою, не дивлячись на маленькі помилки, які були допущені. Це все не критично, від цього там будинок не завалиться, от, і там ніяких критичних проблем, бо всі мережі внутрішні, там і взагалі утеплення, і каркас, всі системи, які дуже важливі для будинку, вони зроблені правильно і якісно. І ми вже от зараз, поки ми робимо ремонт, ми все це бачимо, що все зроблено добре. Хоча, звісно, ми мали трохи стресу і трохи засмучення там з рівнем вікон, і там, коли розуміли, що якийсь вивід не там, де він потрібен, але Майже всі помилки були виправлені, і, ну, зараз все так, як планувалось. Також я хочу сказати, що зазвичай, коли будується будинок з цегли, там, чи з блоку, чи ще з чогось, ніхто заздалегідь не замовляє там вікна, наприклад. Тим більш такі великі і дорогі металеві вікна, як наші. Тобто всі, ми навіть коли прийшли до віконників і сказали, ось наш проєкт, він зараз на етапі проєктування, давайте ви з архітектором домовитесь, які в нас будуть вікна, і ми вас їх одразу замовимо, щоб ви вже почали їх виробляти. Так от, віконна компанія Alunit, до речі, теж українська компанія, яка дуже класно робить свою роботу, вони взагалі були в шоці з того, що ми готові замовити такі великі дорогі вікна заздалегідь, і що ми так сильно довіряємо будівельній компанії. Вони такі, та ні, так не робиться, треба, щоб ви побудувалися, потім ми приїдемо, поміряємо проєми, і тоді вже, ну, зробимо за півтора місяці вам вікна. І ми кажемо, ні, нам так не підходить, ми знаємо, що проєми будуть отакі, коротше, давайте робити вікна одразу. І насправді, якби не це, то в нас би вже не було таких вікон, бо, як ви знаєте, коли ми почали будуватись, почалась війна, і, ну, не можна було нічого такого привезти, виробити і так далі, тому що компанія привозить свій металевий профіль
з Польщі, а виробляє саме вікна в Україні. І також скло вони привозять з Польщі, а роблять там вже все це разом в Україні. Ми це все обговорювали там, і вони погодились, і коли вже був збудований каркас і були проєми віконні, то вони приїхали заміряти, чи підходить все. От, і ми прям бачили, як хлопці видихнули, коли ну, все сходилось і вікна туди вставали. Вони були дуже здивовані і дуже довольні. Ну і ми були, звісно, дуже довольні, але не здивовані, бо нам насправді в КБК сказали, що вони такі штуки можуть прогнозувати без проблем, там прям проєми. От, і ну, вони не помилились, все вийшло, окрім цієї маленької помилки з 4 сантиметрами, яку ми майже повністю виправили, і вона взагалі більше непомітна. Хоча нас засмутило на початку. Зараз ми вже дуже спокійні на рахунок там якихось маленьких похибок, які не впливають на експлуатацію будинку. Єдиним таким, як це сказати, недоліком, як нам здалося в роботі КБК, через що і були допущені деякі помилки з їх сторони, зі сторони майстрів, які працюють від цієї будівельної компанії, це недостатня хороша комунікація всередині проєкту. Тобто ніхто не веде проєкт, ніхто не збирає всі бригади разом перед початком їх робіт і кажуть, от ви будете працювати на цьому об'єкті, отут має бути так, отут має бути так. І всі, типу, подивились разом креслення, такі, ага, окей, це ми можемо зробити, це ми не знаємо, як зробити, давайте щось рішати. Такого нема. По факту, кожна бригада окремо приїжджає, має там якісь креслення, в деяких іноді вони взагалі не ті, які потрібні. І після цього ти ходиш і такий, воу, тут щось не те. Вони такі, а, да, ну добре, давайте це виправимо. І круто те, що вони ну, виправляли все, що було не так, але якби в них було більше спілкування всередині проєкту, який вони ведуть, то, напевно, все було б краще. Тому, якщо ви розглядаєте будувати будинок з ними, то я точно можу сказати, що вони роблять добре, і вони завжди йдуть вам на зустріч. І якщо ви хочете якісь нестандартні рішення, вони зацікавлені, їм цікаво робити нові штуки, і це дуже прикольно. Тому ось мій чесний відгук, я про все розказала. От. Ну і давайте перейдемо до питання, яке всіх цікавило найбільше, тому що я про це отримала найбільшу кількість питань. Це ціна. Напевно, буде дивно називати вартість цих будівельних матеріалів і суміжних робіт зараз, тому я просто скажу, що на даний момент ми переступили за $1300 за квадратний метр і сподіваємося, що з меблюванням будинок нам обійдеться в $1500 за квадратний метр. Тому що наразі ми вже майже закінчили ремонт, в нас вже замовлена кухня, камін, такі великі дорогі штуки. В нас ще є по проєкту велика кількість меблів, які не стандартні і вони також робляться на замовлення, тому ми точно не знаємо, скільки це нам обійдеться далі, але сподіваємось, що ми вкладемося в $1500 за квадратний метр без урахування вартості земельної ділянки. Також хочу сказати, що така хороша ціна в нас вийшла через те, що багато, дуже велику кількість будівельних матеріалів, все дерево, всю вату, метал для фасаду, вікна, все це ми закупили до війни. Ну, от і все. Я думаю, що я відповіла на всі ваші питання, які ви мені ставили. Якщо у вас є ще питання, пишіть їх в коментарях. Я обов'язково відповім на них в наступних випусках.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисно. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Тому не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, тому що скоро будуть виходити нові відео. Далі я покажу вам апдейт по ремонту, тому що ми його вже закінчуємо і готуємось до переїзду, який буде зовсім скоро. І про це хочу вам показати. Тому сподіваюсь, ви залишатиметесь зі мною. Па-па!